продукт, да, из серии агресора, сильний потуг, непереневу систему, прекрасної кількості матриця з прекрасним зберіганням плюс 2 місяці до агресора, але він більш потребує більше інтенсивних технологій. Тому коли ваші виробники приходять, вони знають, будуть вони вносити до окремати, будуть вони давати щось, ну, нормальну технологію, не будуть. То, звичайно, якщо при екстенсивній технології, то краще сіяти агресор. Якщо технологія більш-менш нормальна і людина націлена на реальний кінцевий результат, бо через те, що хто вирощує адаптер, ви продавали, їздили по полям, дивилися. Це капуста, якщо заходиш в ряд, то вона буде одна від інших, піднятися плюс-мінус 200 грам, і більше того. Але це буде як каталог, так? Ви вийшли, що в краю, що на зріджених посадках, і до самого іншого краю ви будете йти, вона буде один в один. Ви її зрізали, отак красиво, як на виставці, положили на зберігання, чи виїхали на ринок, але вона не буде нічим відрізнятися від це переробка. На сьогоднішній день це лідер по уважаємості. Сергій Володимирович, козирна фраза, 180 тонн з гектара дає. Але суто для переробних підприємств, тому що для звичайного виробника продати капусту по 8, по 12 кілограм нереально, неможливо. Наш основний ходовий продукт – це до 3 кілограм. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.